На будівельному майданчику завершується зведення 5-го поверху нового корпусу обласної клінічної дитячої лікарні. На даному етапі ми будуємо сам корпус. Це основний етап – звести будівлю, змурувати стіни, зробити покрівлю, закрити вікнами, так, щоб можна було надати можливість працювати всередині по внутрішніх роботах. Тобто по упоряджувальних роботах, по прокладанню електропроводки, по каналізації, водопостачання, інших передбачених проєктом комунікацій. Наразі будівельники випереджають графік на місяць, каже начальник дільниці Володимир Гнатовський. Згідно графіка, складеного раніше графіка робіт, ці роботи мали бути завершені, скажімо, місяцем пізніше. Тобто на даний момент ми випереджуємо графік не менше, ніж на місяць. По тим загальнобудівельним роботам. Загальне завершення коробки, будемо сказати, передбачено в кінці серпня, на початку вересня. Розпорядником коштів, виділених обласною радою, є Департамент охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. Дуже важливо, що враховано зауваження комісії по будівництву обласної ради, щоб змінено проект для того, щоб створити багатопрофільну лікарню. Замовником будівництва лікувально-діагностичного корпусу обласної дитячої лікарні виступає комунальне підприємство архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької обласної ради. За ці кошти плануємо побудувати, завершити будівництво повністю будівлі. Це буде 8 поверхів і технічний поверх. Буде завершено облаштування вентиляції, в силовій мережі, освітлювальні мережі, киснепроводи, штукатурні роботи всередині, стяжки підлог. І буде будуватися підпірні стінки, тобто завершуватись благоустрій території. Ми вже закриваємо 5-й поверх, ще 2 поверхи, приблизно 2 місяці. І цього року буде накрито повністю. І поставлені вікна, проведені водостоки, комунікації будуть робитися. І здатний об'єкт, якщо буде все добре, то в кінці 2020 року або початок 2021 року. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.